вітання тобі знову. Розповідай, чи є щось нове, можливо, хтось доїхав, хтось приїхав і чи щось змінилося? Звісно, Фаріде, вітаю. Фаріде, вітаю наші глядачі. Звісно, приїхали. Наповнюється Швейцарія не лише країнами-учасницями глобального саміту миру, наповнюється прес-центр, в якому я зараз просто перебуваю, з якого говорю, міжнародними журналістами, іноземними делегаціями. Фаріде, ти казав мені поспілкуватися з міжнародною пресою. От я вже виконую це завдання, це і роблю. З усього світу ми бачимо представників західної преси, величезний прес-центр, їх по кілька, до речі, і для окремо країн, і для України, і не лише, і загальні ось ті кадри, які ви зараз бачите на екранах, де збираються представники медіа з усіх куточків світу, попри те, що Росія так хотіла відволікти увагу від саміту миру у Швейцарії, їй це зробити не вдалося. Зокрема, напередодні не лише російський диктатор Путін, так ми з вами пам'ятаємо, говорив про нові умови, за яких він буцімто готовий на мир, на який ніколи Росія не піде і не виведе свої війська, називаючи повну окупацію 4 українських областей, виведення звідти наших, а не своїх військ, і відмову нашого членства в НАТО, буцімто його бажанням затвердити мир. Президент України Володимир Зеленський, спілкуючись із журналістами італійських медіа під час свого перебування на саміті G7, де він був перед поїздкою до Швейцарії, сказав, що це чергова спроба російського диктатора розхитати ситуацію, долікти увагу від саміту миру, який буквально сьогодні, буквально за кілька годин, стартує в самому центрі Швейцарії. Тож увага до України прикута і в прямому, і в географічному, і переносному сенсі саме в центрі фактично цієї країни. Окрім того, зокрема, і заступник постійного представника США при ООН Роберт Вуд також напередодні зробив заяву, що Росія своїми брехливими заявами про мир, а також скликаннями Ради безпеки ООН намагалася відволікти увагу від глобального саміту миру, який сьогодні стартує в Швейцарії, але їй це не вдалося. Тож ми бачимо, що насправді увага і всіх медіа прикута до цього саміту. Перебуваючи у Швейцарії, прямуючи до місця призначення, нагадаю, що саміт миру відбувається безпосередньо у курортному населеному місті Бюргеншток, у самому центрі Швейцарії. Не один пункт контролю було пройдено, зокрема і представниками медіа. Ми дійсно побачили, Фаріди, і наші глядачі, всі ті, якщо не одразу 4 тисячі поліцейських, силовиків та представників безпекових структур, які, як анонсувалося, будуть охороняти саміт такого рівня на рівні глав держав та урядів, які вперше збираються. Ми їх і відчули, і поспілкувалися з ними. Ми пройшли security control. Все відбувалося цивілізовано. Дійсно, 10-15 мільйонів доларів, які були витрачені, зокрема, і на безпекові заходи, так би мовити, своє вже окупляють. Всі засоби контролю і заходи були дотримані. І ось ми тут. І за моєю спиною ви зараз бачите 2 стійки, де буквально о 14:30 за часом київським, о 13:30 за швейцарським з'явиться президент України Володимир Зеленський, з'явиться президентка країни, яка приймає саміт миру Швейцарії, Віола Амхерт. І, зокрема, вони оголосять, що на цьому саміті в Швейцарії, першому глобальному саміті миру, після 4 попередніх безпекових самітів, які відбувалися, нагадаю, на нижчому, дещо рівні представників радників, міністрів закордонних справ і не тільки, будуть обговорені, нагадаю, 3 наступні теми із 10 тем, з 10 топіків формули миру Зеленського, формули миру України, а саме продовольча безпека, ядерна безпека, а також повернення і обмін полонених у форматі всіх на всіх, і, звісно, кіднепінг путінський, повернення незаконно депортованих, вивезених, а тепер всиновлюваних росіянами українських дітей. Чому саме ці 3 теми, питає багато хто із аналітиків. Це питання собі ставлять і українська спільнота, говорячи про те, що чи варто було так проводити зараз в таких геополітичних і безпекових умовах, в тих умовах, які зараз ми бачимо на полі українського бою, чи варто було проводити цей саміт миру Швейцарії? Я нагадаю, що на такому рівні після представлення 10 кроків миру Зеленського, які відбулися восени 2022 року, безпековий саміт глобальний миру планувався бути проведеним на 500-й день війни. Звісно, що більш ніж на 300 днів із запізнення він проходить, але на це було теж аргументовані причини, тому що збиралася консолідована позиція не лише країн Заходу, які нас підтримують, а й тих країн, які вагаються, які думають, як їм змінити вектор, які дещо дивляться в сторону Російської Федерації. І саме тому для того, аби залучити країни
Африки, аби залучити країни глобального півдня, так званого, зокрема країни Бразилія, яка все-таки так чи інакше буде на нижчому рівні, але представлена. Путін так хотів, щоб не було її сьогодні на саміті в Швейцарії, для того, аби залучити країни Африки, і було відтерміновано час, і було обрано саме ці три теми, які викличуть не суперечності, а консенсус навколо української формули миру. І саме цей саміт покликаний стати першим майданчиком для того, аби розвивати наступні треки переговорів. Як заявив напередодні президент України Володимир Зеленський, приїхавши до Швейцарії по обіді п'ятниці 14 червня, як відповідальна світова більшість, саме зараз ми маємо докладати більшість зусиль, щоб покласти край війнам, агресіям, колоніальній політиці агресорів, унеможливити їхнє повторення. Всі ті, хто хочуть справедливого миру та поваги до кожної нації, будуть сьогодні тут. Саме тому формат саміту передбачає можливість для кожної нації продемонструвати, що вона теж живе за порядками міжнародного права, за статутом ООН, те, що голос відповідальної світової більшості здатен наблизити мир і поновити справедливість. Саме справедливий мир і поновити всю повноту і силу статуту ООН. Також я нагадаю, що от саме тому ці три теми було обрано. І саме зараз, коли Путін благає про переговори, відчуваючи свою слабкість на полі бою, Путін, який не вийшов на 11-й рік ані на кордони Донецької, Луганської областей, якому не світить вийти на кордони Херсонської, Запорізької області, хоче, аби ми мовчки віддали йому їх. Він показав, що не може взяти силою нашу територію, враховуючи провалений наступ росіян на півночі Харківщині, про що говорять і в Білому домі, про що бачить і світова спільнота. Тому на ось такому фоні послабленого путінського режиму і на полі бою саме влучно, хай не на 500-й, а на мало чи не 900-й день війни раніше проводити саміт миру у Швейцарії. Тож саме всі ті, хто хоче бачити саміт миру як такий, який дасть змогу глобальній більшості зробити наступні кроки в інших сферах, потім уже будуть долучатися і інші пункти з нашої формули миру. Ніхто не відмовляється від наших кордонів 1991 року, про що говорять в Офісі президента. До речі, о 13:55 буде брифінг керівника Офісу президента України Андрія Єрмака о 14:55. За нашим часом будемо також звідти включатися, повідомляти. Ніхто не відмовляється від виведення повного російських окупаційних військ, кажуть в адміністрації президента. Але ці всі кроки – це next step, як то кажуть, і на Заході, і на загал. Вони будуть обговорюватися в подальшому. Але щоб це було можливо, щоб тоді можливо будуть і ретранслюватися ці меседжі Російської Федерації, саме тому сьогодні, ці дні, 15-16 червня, саме з питань продовольчої, ядерної безпеки, обміну полонених і повернення дітей, збираються 92 країни тут, в Швейцарії, Бюргенштоці. До них ще долучаться 8 організацій міжнародного рівня, міжнародного зразка. 100 країн, 92 країни, 100 членів міжнародної світової цивілізованої спільноти будуть сьогодні тут і будуть говорити саме про українську формулу миру. Так, не буде Росії, вона не запрошена, бо це країна-агресорка. Можливо, вона буде запрошена, якщо буде себе інакше поводити і буде приставати на наші умови справедливого, чесного миру на саміт восени, який планується в Саудівській Аравії. Не буде Китаю, який так до останнього і не наважився показати, що він насправді за статут ООН, про що сам, власне, декларував в своїх 10 кроках. Китай був представлений на саміті в Джиді на рівні радників і міністрів закордонних справ України, але ні, сьогодні Китаю немає. Можливо, він з'явиться з іншою своєю позицією восени. Але є Бразилія, є Індія, є Японія, є потужні лідери, представники і очільники глав держав та урядів 57 країн світу, 29 прем'єр-міністрів, 6 країн з представництвом на рівні міністрів закордонних справ і їхніх радників. Весь світ об'єднаний, цивілізований сьогодні тут і буде обговорювати тут Україну, українську формулу миру. Видання «Політіко» пише про те, що багато зараз різних оцінок з'являється, чи варто було, наскільки ефективний цей саміт, що різні оцінки лунають, зокрема від Швейцарії, яка теж неодноразово казала й до його початку, що треба запрошувати і Російську Федерацію, але ні, не на часі. Проте наскільки зараз було доцільно його проводити, але зрештою кажуть, є і інший погляд, що президент України Володимир Зеленський вважає це переможним кроком до наступних переговорних треків. Ну і на загал, знаєте, ніколи не буде влучного часу, але кожен день є влучним, аби обговорювати саме українське питання, українську формулу миру і справедливий мир. Тож буквально за 2 і трішки години тут з'явиться президент України Володимир Зеленський, тут з'явиться президентка Швейцарії Віола Амхерт, і представники нашої делегації будуть давати нам короткі брифінги та роз'яснення. З цим всім, Фаріде, до нас і наших глядачів ми будемо, власне, повертатися. Тобі слово, можливо, маєш питання, готова відповісти на все?
ласка. Маю одне уточнююче, яке стосується для пояснення наших глядачів. Зараз незабаром, як я розумію, з'явиться наш президент Володимир Зеленський, і саміт, в принципі, можна вважати все ж таки початим або відкритим, чи все ж таки він починається о 18:00, бо вже чимала кількість глядачів, дописувачів в соцмережах чекають на перші результати. Ми, як розуміємо, результати ще сьогодні будуть не скоро. Ні, Фаріда, на загал план наступний наших дій, і ваших, і наших глядачів. До 17:30 сьогоднішнього дня буде тривати збір і з'їзд представників 92 країн світу та 8 міжнародних інституцій до швейцарського Бюргенштоку. Лише за тим почнеться відкриття офіційної церемонії саміту близько 18:30 за київським часом. Ми очікуємо на цю подію. Будуть зроблені перші заяви о 20:00. Чекаємо на масштабне так зване family фото. Багато хто каже, може заради нього це і робиться, показати масштаб. Але так, воно і покаже масштаб, тому що в світі на загал налічується, друзі, близько 200 країн. І ось половина сьогодні тут, в швейцарському Бюргенштоці, на українських умовах. Але, Фаріда, на загал обговорення в рамках панельних дискусій тих 3 тем, які винесені із формули миру Зеленського, буде відбуватися завтра на другий день саміту по обіді. Саме тоді на різних панелях представники 92 країн світу і 8 міжнародних інституцій і візьмуться обговорювати продовольчу безпеку, безпеку ядерної енергетики, зокрема ситуацію і головно на Запорізькій атомній електростанції, і також питання кіднепінгу, повернення наших дітей та обміну всіх на всіх. Тож сьогодні ми більше бачимо ось таке символічне затвердження, приїзд країн, обговорення ключових точок і векторів розвитку того, що завтра буде проговорюватися в панельних дискусіях більш точково і детально. Тому ми тут теж 2 дні ці будемо і працюємо для наших глядачів. Так чи інакше, день в тебе сьогодні буде веселий і достатньо напружений, тому тримайся. Тобі дякуємо за інформацію. Я нагадаю, що на зв'язку із нами була наша колега, ведуча 24 каналу Ірина Узлова.